Вітаю ваш рух. Городянин проти наркотиків. Городянин проти наркотиків. Ків і ліков. А як правильно? Ків чи ков? Щоб я вже на Україні. Ків. Городянин проти наркотиків. Проти наркотиків. Все, отаке у нас називається рух. Я вважаю, щоб вам в новому році більш повезло з організацією протидії поширення наркотиків. Щоб ви досягли певних успіхів. В яких це? От як? Скільки? В реалізації своєї діяльності. Подождіть, давайте поподробніше. Скільки ми повинні, от як успіхів добитися? Ми повинні зібрати кілограм 10 наркотиків і спалити їх, або що ми повинні? Ні, зібрати не вдасться і 10 грам. А от проводити роз'яснювальну пропагандистську роботу, це ви можете. І це треба було б робити. А якщо ви ще до своїх лав залучите пару наркоманів колишніх, щоб вони так безпосередньо розказували, що воно таке, то я думаю, що це буде впливати на свідомість дітей. І вони будуть брати це до уваги. Бо коли приходять там якісь вчителі чи якісь медики, які не знають, що воно таке, так чули, а самі не пробували, то це на дітей не впливає. Это когда про сало рассказывает человек, который никогда его не ел, да? Точно, точно. А как вы думаете, сколько у нас в Николаеве наркоманов? Навскидку-то? Плюс-минус? Ну, понятно. Ну, выходячи из того, что у нас население 500 тысяч, то, думаю, 1050 будет. Ты смотри, откуда вы знаете? Точно. Где-то около, вот специалисты говорят, которые понимают в теме, говорят, где-то плюс-минус 50 тысяч. 50 тысяч. Представляете цифру? Нарко-алкозависимых. Мы не разделяем как бы наркоманов, алкоголиков, это все есть наркоманы. Да, ну, алкоголики еще бог с ним, а наркоманы это... А нет, тут еще я поспорил с вами. Наркоман курнул себе и пошел спать, а алкоголик выпил 50 грамм. Если у него нема курну, то он мне цеглиною по голове забирает гроши из моей кишени и так і курне. А алкоголік, ну що, тільки буде клянчити у мене там 20 років. Ладно, це тема окремої дискусії, тут можна поспорити. Пожелайте нам чого-небудь в преддверии года льва все-таки. А доброго льва? Тигра. Тигра. Тигра чи льва? Тигра. Тигра. Тигра, да. Тигра. Пожелайте нашому руху, молодому руху, чого-небудь. Тигрячого здоров'я, тигрячої сили. Дякую. Дякую.